Всім привіт, друзі! Ми знову на цьому епічному місці на трамвайних коліях вулиці Кирилівської, ось позаду мене Подільське трамвайне депо. І зараз ранкова година пік. В чому особливість? Ось автомобілі повертають і ось, будь ласка, знак. Знак показує рух тільки праворуч. Ну, звичайно ж, нам же треба об'їхати лахів в заторі. Поворот ліворуч і починають тулити трамвайними коліями. Але сьогодні ми тут і будемо традиційно з ними гортати правила дорожнього руху. Зараз приїде наряд біліться і сюди. Зараз сюди включу ходу. Добрий день. Добрий день. Спокійно так, спокійно, бо ви брешно. Спокійним обличчям. Я тут все життя порушую. Завтра я поїду знову. Скільки платять вам? Продався. Платять? Продався. Продався правилам дорожнього руху. Добрий день. Добрий день. Куди їдете? В лікарню їдете. В лікарню їдете? Там поворот. Тільки праворуч. Дивіться, викликається швидка, садить людину, ми її пропускаємо трамвайними коліями. Хорошо, добре. Здавайте, повертайтеся, звідки приїхали. Ідіота кусок! Береш. Мальок! Мальок попався! Попався мальок! Диви! Показує, показує! Все добре! Все добре! Я знаю, чекайте. Ви зараз мене знімаєте. Я знаю, що я побачила. Я побачила вас. Я зараз куди мені повернути? Я знаю. Я просто дайте скажу вам так. Дивіться, вон машина їде. Чого ви не зупиняєте? Я зрозуміла, я зараз верну по-іншому. Все, дякую. Скажіть, будь ласка, правила дорожнього руху в бардачку часом не завалялися? Якщо є правила дорожнього руху, можемо відкрити, почитати знак «Рух праворуч». Це люди розповідають, хтось каже, я поспішаю, я в лікарню, всіх якісь… Спілкувати я не маю, мене робити. Та всіх якісь відмазки. Може… Займайтесь спортивним хуліганством, зараз приїде наряд біліться і сюди. Ви їхали трамвайними коліями. Тобто ви спершу свідомо, нахабно поїхали трамвайними коліями. Я можу йти тут їздити. Потім ви виїхали на тротуар з ризиком вдарити там пішохода. Ні, без ризику. Без ризику. Добрий день. Добрий. Правила дорожнього руху. А що ви так нервничаєте? Давайте. Вас аж колотить. Ну, правила дорожнього руху. Знаєте чому? Ну, на вашу думку, чому мене? Тому що ви спокійний, впевнений, який звикли плювати на оточуючих. Ви взяли на себе відповідальність, от осуждали. Для цього є органи. Ви якщо не спішите, зараз поліція приїде з свідителем. І я порушую. А що, заборонено у нас порушувати? У нас за порушення передбачена тільки відповідальність. Адміністративна відповідальність. Передбачена відповідальність. Адміністративна. Порушувати не заборонено де юре. Не можна так трамвайними коліями порушувати? Навушка. Можна. Я ще сюди включу ходу. Пішли зі мною. Пішли. Добрий день. Вибачте, ми за вас. Пустіть людину в туалет. Вмирає, хоче в туалет. Як вмирає, значить. От сюди, так? Сюди. Так, відчинити, так, так. Без проблем. Оце для вас. Дякую. Ну, знаєте, що ми вас підтримуємо. Як ми вас підтримуємо? Виручили. Ну. Розвертайтеся. Якщо вони вас прощають, то розвертайтеся. Ви розвертайтеся і все, домовились. Девіда, друзі, ну відправляємо Девіда. Девід, stay in touch. Дівчата, ви дуже милі. Дякую. Дякую вам за вашу роботу. Вибачте, що ми вас турбуємо трохи. Ну, ми порушників хочемо притягувати.